На Луганщині минулої доби загинув боєць Нацгвардії. Ще одного поранено. Обидва військових підірвалися на радіофугасі, який бойовики заклали неподалік селища Оріхове. Наших силовиків терористи продовжують обстрілювати поблизу Чорнухино, Малоорлівки, Миколаївки та Майорська, повідомляють у штабі АТО. Також російські найманці активізували повітряну розвідку. Прикордонники нарахували 19 безпілотників у районі Сартани, Красної Талівки та між Херсонщиною і Кримом. Окрім того, бандити не випускають місцевих жителів із підконтрольних їм територій. Бойовики перекрили проїзд по трасі Октябрі-Павлополі, не випускаючи громадян з території підконтрольної незаконним збройним формуванням. А вже 11:25 відбувся обстріл із стрілецької зброї метеовежі Донецького аеропорту. Військовослужбовці Збройних сил України продовжують утримувати позиції, несуть службу на блокпостах і проводять заходи, направлені на відновлення мирного життя в регіоні.